Новий гуртожиток для студентів на Харківщині розширюють спортивне училище, адже охочих здобувати там освіту більше. Що приваблює студентів, дивіться у нашому матеріалі. Марина та Владислава – близнючки. У дитинстві займалися плаванням і гімнастикою. Дитяче захоплення переросло в професію. Тепер дівчата – заслужені майстри спорту з синхронного плавання. Спасибо нашій школі, розумієш, всім учителям, директору, то, що нам тут дуже удобно вчитися. Здання ми більше отримуємо дистанційно. 11 годин у нас перша тренування. Ми плаваємо на воді, там робимо всякі елементи під музику, без музики, отримуємо синхронність і всі рухи, щоб були правильні у всіх спортсменів. Вони навчаються в Харківському спортивному училищі фізичної культури номер 1. Для спортсменів тут спеціальні умови. Викладання загальних предметів поєднане зі спортом. Тут близько 400 студентів. Сьогодні для них відкривають новий гуртожиток. У старому забракло місць. Після нагрузок люди будуть відновлюватися і в вечірнє час можуть отримати достойне образування, читати книги, отримати інформацію з інтернету. Як створюються площадки, як створюються борцовські коври, відкриваються зали. Так само ми займаємося і образовательним процесом, створюємо і класи, і школи, і общежиття відкриваємо. Це все в комплексі. Для цього це училище і створено. Розвиток спорту – один із пріоритетних напрямків, що ставить перед собою Харківська облдержадміністрація. Адже йдеться не лише про виховання сили духу, а й про імідж області та України загалом. У переддень фізкультури і спорту ми вітаємо всю спортивну громаду зі святом. Почали із вітань вищого училища номер 1, якому сьогодні подарували новенький автобус, який надасть змогу спортсменам пересуватися безперешкодно і на заняття, і на старти спортивні. А також відкриємо гуртожиток, на який чекали спортсмени майже 8 років. Це дозволить розвантажити той гуртожиток, в якому жили по 5-6 дітей в одній кімнаті, і надасть нормальні умови для того, щоб спортсмени жили, навчалися, тренувалися і вигравали найвищі старти не тільки нашої держави, звичайно, і завойовували міжнародні звання. Будемо в подальшому підтримувати спорт. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці телеканал Інтер, Харків.